Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні так тема така от тонування стекол. От наче ранок, 8 година ранку зараз. Навіть трохи більше, 8-9. Стекло, наче все прозрачно, наче все видно. І бокові от. Насправді машина повністю тонована, якщо між цими склами видно, що лобова менше тоноване, але воно також затоноване. Зараз ми світло опустимо. Так, зараз система. Так що якщо подивитися от, ось лобове світло. І ось трошки реальність, ну, видно, що воно явно набагато темніше. З плюсів, в принципі, якщо днем, поки світловий день, одні плюси. Комфортно їхати, зручно. Тобто недоліків нема. Друге діло – ніч. Звісно, якщо вам їдуть на зустріч якісь автомобілі, весь дальнє світло, ближнє світло, воно все притупає. Але і темніше, особливо коли відлига, ну таке відчуття, що прям хочеться цей момент здерти цю плівку, і ніякий хороший ксенон навіть не допомагає, в машині все одно таки темновато. Скажу до того, що лобове скло саме тоноване, до цього треба звикнути. Зразу воно так не прийде, тому що це такий, очі навіть не здразу привикають, з часом так привикають, але на світлому склі набагато легше їхати. З плюсів також, чи з мінусів, не видно, хто в машині. Навіть водія там з вулиці метрів за 20, ну, не видно точно. Десь метрів з 5 вже можна з трудом похмуру погоду, таку, як сьогодні нема сонця, то вже взагалі не можна роздивитись, що в машині, як в машині, не через яке скло. То переваги є і є й недоліки. Недоліки – це дуже погано їхати в нічний час.